Живим дітям живу школу, ми хочемо до школи, ми проти дистанційного навчання. Такі плакати тримають в руках учасники акції. Серед присутніх – дорослі і діти. Шестикласниця Владислава Бродовська впевнена, що дистанційне навчання відстає від традиційного. Я проти дистанційного обучення, тому що діти, вони не вчаться, тому що за дистанційне обучення вони майже нічого не запам'ятали. Вони, якщо так буде продовжуватися, то люди не будуть нічого знати. Вони просто будуть, щось питати, і зараз гуглі знайду, і все. Ми всі батьки, ми вмотивовані всі однією метою. Це майбутнє наших дітей. Конституція дає право нам обирати, у якій формі навчання вони навчатимуться. Якщо хтось хоче дистанційно, от йому подобається, є прибічники. Законодавство не забороняє переводити своїх дітей на дистанційне. А наші діти, ми хочемо, щоб вони навчались у нормальній повноцінній школі. Під час виступів охочих перед учасниками оголошували свої аргументи щодо недоцільності, на думку протестуючих, дистанційного навчання. Навчання в школах при адаптивному карантині може відрізнятися в різних регіонах в залежності від ситуації із захворюваністю на COVID-19. Якщо ми говоримо, в принципі, про зелений і жовтий, рівні. Ми розраховуємо, це дуже оптимістично, звісно, що це і буде найбільш поширений рівень захворюваності по країні, але якщо так станеться, то це відвідування закладів загальної середньої в звичайному режимі з урахуванням, зрозуміло, місцевих комісій з приводу того, які заходи щодо запобігання поширюваності захворювання будуть в певній місцевості введені. Як то на кшталт скринінг, як то на кшталт антисептики, як то на носіння масок, змінність в навчанні і так далі, і тому подібне. В червоній зоні, ми сподіваємося, що червоних зон на 1 вересня у нас не буде, в принципі, там планується дистанційне навчання. Аби дистанційне навчання не запроваджували, батьки підготували звернення до президента України та уряду, а закінчили акцію співами. Такі ж заходи відбулись у Тернополі, Черкасах, Кропивницькому тощо. Олександр Гордієнко, новини на Суспільному, Миколаїв.